у нас тут стоїть батальйон «Тернопіль», який захищає і боронить Луганську область. Дуже велику роль Тернопільська ОДА відіграла, коли будувалися фортифікаційні споруди на території Попаснянського району. Ця співпраця є постійною, є дуже для нас корисною і є необхідною для всієї України. Прошу. Все, дякую. Дякую. Готові запросити на це Різдво, на Пасху, тільки з Луганщини, бо хотів зазначити, що ми не тільки з Луганщини приймали раніше дітей, ми приймали практично всієї України, Східної України, щонайменше 100 дітей на Різдво, де вони будуть мати можливість побачити українські святині, це Почаївську лавру і Зарваницю, духовний центр, Марійський духовний центр католицького світу, який відвідує щороку більше кожен, більше 1 мільйона прочан. Ми хочемо показати свої замки, які є 34 на території Тернопільської області. Ми хочемо показати для дітей влітку, запрошуємо на літо, Дністровський каньйон і можливості для відпочинку ваших дітей. Ми дуже високо цінуємо цю роботу, дуже хочемо вам подякувати, тому що це дійсно показує те, що ми в складні часи не лишилися одні, що нас підтримує вся Україна, що ми тут бачимо найвище представництво Тернопільської ОДА. Вчора був і голова обласної ради, і представники міської ради. Це приємно, це підтримує, це надихає. Це, безумовно, говорить про те, що у нас є майбутнє, і говорить про те, що Україна в цій дуже важкій, гібридній, нав'язаній нам війні обов'язково здобуде перемогу.